щойно закінчився ефір гіпершоу «Маска». Фух, це було нереально, просто фантастика. Ну, я побіг. Вова, ти куди? Як куди? У новий мегапроект на каналі «Україна». Міжнародний формат, купа фанатів і всі співають. Все, бувай. А тепер найголовніше. Якщо ви круто співаєте, приходьте на кастинг і станьте зіркою нового співочого шоу.